rząd londyński i Kreml jakimś czynem, nie myślę, że to tak było samo po sobie, oddali na zakłanie Kresowian, Kresowiaków. Otóż Polacy po operacji Wisła zostali wysegregowani w swój monoetnizm, oddzielony od Ukraińców. I myślę, że chociaż to Ukraińcom nie było korzystne, a i Polakom, którzy lubili ziemię krasowskie, ale nareszcie oni wszyscy zrozumieli, że żyć razem to trzeba umieć. А уміть то тільки метафора пінькне слово. Але сама користь то було для комуністів. Бо нації були поділені і вже коли тоталітарний жонт комуністів почав робити як з української нації, так і з польської нації холопів, невольників і бидло радянське. Висилаємо, забіяємо самих активних націоналістів, не тих націоналістів, о яких зараз панство мишлі, в огулі, не фашистовських, не профаланговських націоналістів, а нормальних націоналістів, у яких ідея лежить в челі панства польського, його душі, шущанства. Бо народовцями то чало польське було скрадьоне, спіздене, і почали го уживати на свій лад, який був ten lat wymyślony w Dumie jeszcze carskiej, dmowskiej. Tak, żeby Polska cały czas była w takich to tarapatach, w takich to rozbiorach. I zamiast tego, żeby zajmować się sprawami swoimi, odpoczywać, ja powinien pierdolić te podstawowe rzeczy Polakom, żeby oni nareszcie coś zrozumieli. Kurde, tyle lat. І це ми вчили, як польська нація, як українська нація могла в тамті часи зрозуміти, коли ми зараз тільки починаємо то аналізувати і розуміти. Для чого солідарношовці не лажем в маскотках, не трошем будовлі, не жусаємося костками, не здемалюємо мости, ну, попросту, то вже люди дорослі. А по-друге, у них нема такої ідеї, яка була вчільона в чало Польське з часів бурджістів, півних путчів у Хітлера. Чи дещо в 4-му році, там, де ОНР була заборонена. Потім була заборонена чи дещо в 8-му році. І армія Крайова, кошульки ктуром, вони начопляємо на себе те фаланговці ружні, які називаємо себе, ну, bardzo dziwnym słowem, namianem, określeniem narodowcy. Z Dumy Carskiej narodowcy. Wcielony, żeby wcielić do polskiego ciała swoją chorą faszystowską ideę, która prowadzi tylko do szowinizmu i chorej nienawiści, która ciągle zostawia Polskę samo, sama sobie. Walczyć przeciw wszystkich, pluć na wszystkich. To taka idea była wcielona w Polskę, do polskiego ciała z czasów rozbiorowych niestety. I takich Polaków było mało. I oni by z Ukraińcami w czasy groźne mogliby szury-mury dogadać się i wystąpić razem. Tak, może potem oni znów kłócili się by. Але вони були міцніші, принаймні в два рази. А там і грузини, обок України, і решта-решта підтягнулися. А зараз побачите, нікому Польща не потрібна. Вона була потрібна до часу Майдану, коли та ідея України і Польщі була разом вальшити проти спільного ворога – Кремля. Не проти Росії, а проти паскудного Кремля, який гнембі самих росіян. А зараз що? Бачите, що зараз?
хто влащить Джава, ти ідеології. Царські є ще. Там, де Дмовський тон ідеології привнесу до поляків, ще все. Не тільки часу чудесно. Там, де буржуї лажили те ендековські, ендецькі бялих ковняжиках. А і по операції Вісла, там, де Польська позастала ще сама в своєм моноетнізмі, моноетнізмі хором. Ну, такі, ну, недоленгі. Вже, ну так, моноетніші, але і тилі. Ну, моноетніші, десь там теж геолози приїжджаєм до ескімосів. А вони там ще дзвон моноетніші і прошу, щоб якісь там бяло слюбчарних геолог зашед до них. Бо у них там інцесту вшенджі, в ютах тих. Вони ж дітчі родзом ще дегенерачі, таким з двома головами, ну то так, жарто, з огонами. І щоб кров барджі розпущить, щоб вона, ну, природа якоб через Бога нужче ще і бонще пінькними, а не тільки жидкими, здегенерованими, з хворобами генетичними. Отож, питання дуже скомпліковане. Хто вальшив? Ака вальшива? Люб оковцями вальшив жонт лондинський. Хто рішеджав в злочі? Хто рішеджав в бялих камняжиках, кавушек, кава з млечком, попівав, кіди пачки альянтов, ніби ви з жуцони. Повстанцем варшавським, які вальшили, і самоліти з жуцайонцем ще пачки, і амуніція і бронь повстанцем варшавським були ігноровані, не припущені, не припущені на сталіновські, на червоноармійські, на аеродроми, на льотніські армії червоної. Щоб вони тільки в єдном строні лечили і не долечали, вручили, чи то така робота жонду лондинського була, як це ми мовимо, що жонд лондинський був безпосереднім довудством армії краєвої. В яким Амстердамі, люб Новим Йорку, люб є ще в якимсь пінькнем і багатим місцем був жонд і довудство української повстанчої армії. Ну, власне же, в лесі, там, де оводи, комари, там, де зимно і холодно, і вільгош, і житнє мацо, і сиділи вони в краювках, повалюючи під землю, не мали рівніш лоншношу оперативну. Самі здобували собі бронь, амуніцію, жрить. І панство є ще мові о великим історичним досвідченні. Піс чинстолюбі умовляче на політичні рандки, спільні ефіри разом з СЛД, які були як це, тільки сигнал якийсь групує ще з врогами, ну, з ліваками. Тобто навіть то не вроги, то, ну, ідіотизм. Просто, ну, як можна хорих людей назвати врогами? Ну то хорі люди, ліваці, то це не носом, це не плецом. Праві то саме, це і псевдорадикальна правіця. І вони, зараз на програмах цитую, що ПІС постепує так само, як цитує Геббельса, що щільне панство мусить мати можливість усування зі своїх становіск неудаючих ще чиновників, ужендників і відносячи то саме до сенчу. Де пожом інтелекту, принаймні? Ну де? Ну, а де би Геббельс почав мовити, що кожен учень мусить мати ренце, що їдзення. То обов'язково, бо он бенджі мяв вздутий бжушик і срав потім, замість чешучи від смачного їдзення.
люб фірма, люб были кто повинен шимать у себя неудольных алкоголиков, дебилов, дегенератов, ружных идиотов у себя на праце и фирма Бенджи Квитла. Я пердели, и то так и смрут, брут, зачался еще до операции Висла в Чискан полякам. Ну, не только не ГБС, а в агулю, так и цело. Всюди зараз за часи комуністичні була вчеляна, вчельона і впердальона в мозк польський нестета. Бо той мозк позостав ще моноетнічним. У того мозку польського, у нації польським, польський не було з ким порадити чим. Тільки з комухами. Опроч того, щоб була нація вищедльона, замінена дебілами, нормальних гонорових обивателей, вивезено було. І не тільки гонорових буржуїв, які були антидемократичні, щоб тільки їздити на своїх працівниках і невольниках, а і які були суллю нації. Ну, рівніш були вишедльоні і були пацифіковані і ЛГБТшна, Вітосовська, Ружна Шматосовська, Ружна там МДЦ, бо за своєм погарди, ктуром пшивнюсл, чудєсте, 40 лята, Дмовський, не тільки Дмовський, а й такі саме, як і он, польська нестета була окропне укарана. І зараз у ній сам шанс, рівніше, як і Україна була укарана, але таким окропним способом, ктуре жадна нація європейська не була укарана, 10 мільйонів згинелих в Голодоморі. Але зараз сам шанс одновіч свій шущанський мозк, тіло і душа польська, про польську, не про якомсь беліяком, дебіліонцем, фашизойонцем, лівацькайонцем, курде. А тим часом, поки англійці, ну англійці кіболя, палили польські флаги, тим часом те саме кіболи, люб псевдокіболи, люб чі, ктури хцом називачем кіболями, а на самом ділі то шмечі антипольські, паліло бандеровські флаги. І не тільки бандеровські, а й українські рівніш. Те флаги українські, під ктурими нарешті і армія Крайова, і українська повстанча армія, в 1946 році вийшли разом, бо щось зрозуміли. І коли вони щось зрозуміли, пух, операція Вісла, по контам, кочент, моноетнізм такий комуністичний по обидві сторони. І слухаючи цьому, велика комуністична партія і разом соціотехніка, яким та комуністична партія знала польське, бо була в Рожбюрах. Тих самих царсько-комуністичних, так повідиш, бо невеля змінило ще в тих, радше тільки в постулатах, гаслах, але здомінування і пацифікація, як польські, так і України, як в царські часи, так і в комуністичні часи, була ідеєм таком саме. І зараз я повім речь, може, дуже цинічно, може, дуже бздурно, але логіка ктурей ма под собом ґрунт, гди Пілсудський і його жон, його та колонізація, практика і пацифікувала українців, то то було не через то, що не через дява і помивіння, спіскування з Москвом, з Кремля, а через, ну там, погарди, ктуром могом вибачить і українці навіть, кому досталося дуже зле в тих пацифікаціях, бо з часу царських українці зрезагнували з кривавої вальки за непогляглость і, якби так, заакцептували і приїли, так повідомити, окупацію большевиками своєї України, бо мишляли вже як
часу царизму було зле, то коли прийдуть те популісти, большевіці, які велі обіцяють на гаслах, так само як гасла народовців виглядає, то буде їм щось доброго. Для того у 18-му році вони не так вальчили, як треба було. Поляці знали вінці і дознали, може, але хоча мислять то саме, дознали це українці, це поляці в часи розбірів царських, це є розбір. І для того, хоча ж тільки через Пілсудського була можливість така, у поляків вже вони поділи збройним вальки за свій край, за свою незалежність, за свою неподлеглость. Бо велі-велі чиновників, жондників і вагулі люди теж були призвичайні ще стач раким, стач кленкачем перед жондим царством. І жиді, і навіть ті самі поляці теж мишляли, що не, хлєпі так, що через вальки їх стлумем, як повстання повстанців Стичньова. Дуже окропно то було. І через то, що Пілсудський їх пообнюсив з колян, через то почалася Речь Посполіта друга, нарешті, яка стала краєм суверенним. Але який той край суверенний спепшили? Ружні відтоси, ружна ЛГБТ-шна демократія, НДЦька, НДЦька ЛГБТ-шія, люб ЛГБТ-цька НДЦія. Співшили там польське, вже тільки 17 днів було здольна. Польська вальчить проти хітлеровців, проти ж було велі-велі лят. 4 лята було у НДЦі за смерті маршалка Пілсудського. І я мислю, така же цинічна, що жонт Лондинський і Кремль якимсь чином, ну не мислю, що то так було само по собі, отдали на заклання красовяку, щоб раз назавжди поділити і стлумити через ненависть, раз назавжди, як і потребувала, то умова була царські руси, щоб поділити польським і Україну, щоб вони ніколи разом щось не кнули проти поміщиків, проти згарбників, як в часи там, коли невольниці повставали в Коліївщині. Може то така одна з версій цинічних, але вона має під собою ґрунт. Бо якимсь чином жонт Лондинський спшедав, і ну, та директива, то відома же застава і чещеву, позостаньте ще на землях кресовських, на кресах поляці. Тільки втеді ви бенджечі поляки, і через то, що ви там бенджечі, то бенджі ваша польська. Але тим самим вони віддали тих поляків на заклання, як комуністів, як українських націоналістів, ненавісних до жонда польського, який пацифіковував українців, який хотіли земщичі на тим, двох братів Бандери забили, в Освенцим, в Лакже поляці забили. І замість того, щоб якимсь чином рятувати тих поляків, щось зробиш, якісь негоціації, щоб їх позостали в покої. Бо то звикли люди покойові були. Ні. Жонт Лондинський, бонч ще там, поки вас люб не зашелям, люб не заржлом, люб не спацифікуєм. Хто були хто? Може так було спеціально зроблено з поляками для того, щоб виконати розказ, люб дипломатичні, люб були які домовлення в кулуарах, негоціації о чимсь між жондом Лондинським і Сталіном. Проте ж намавив Сталін окопців до повстання Варшавського.
tylko dlatego, żeby ich tam poszucić na zakłania, na zabójstwa i żeby Niemcy ich wszystkich stłumili. Tak, żeby wyczyścić od patriotów Polskę, żeby pozostała się tylko jedna bydła postradziecka, no radziecka, która przyjedzie zamiast tych Polaków. I teraz, jak ja widzę, how many Polish people, wiele Polaków drwią, kpią, nasmiechają się z tego bohatera, upodca, dziadka, który zmarł, walcząc. Організувати розвідку і зв'язок, навести в цій армії належну військову дисципліну не так просто. Роман Шухевич разом з проводом ОУН зумів це зробити. Він вам до цього великий хист. Бачиш, за Україну, Вальшонс, за неподлеглость, змар на місці Вальки. Ну, власне, зараз, 17-й рік, Валька ідеологічна, за неподлеглость, за вибір європейський. Валька проти каналі паскудні, як Камуховський, Львацький, були які. Не проти поляків. Він змар на місці Вальки. А як я побачу, і Трамп приїжджа, і хтось приїжджа, бьором тих старих людей, окопців, які вальчиві, то люди Вальки, і їх репрезентуємо, як о... як о політичне нажендже, як о папірик для цукірки. Невольно так, а самі вони не вальчуть. Не тлумачу, як оковці вальчили проти ОНРовців, як в часи Пілсудського і навіть в часи Індецького було заказано та ОНР. Вони мільші, вони не вальчу на фронті ідеології, тільки нестети їх ще залізки та шатана-сутана використовує, тільки проти бандеровців. І тиля. На тилі здольні жовніжі, ні, а решта сіді поза границями краю, як в Пьосенки, і Штхоє. Там поза сталище, у лані, всі. Їм don't care what's going on in Poland. Так що дядик тен уповець змар на місці Вальки ідеологічної. Хонор і хвала їм. Вонт, щоб він вальшив з Польщі. 400 тисячців НКВДістів іліж там тих дивізій було штьонгнєнто на українському повстанчому армії. Так би вони то всі пішли з польськими жовніжами виклентами. А так бачимось на великому сіве опору з української сторони, зі сторони армії краєвої, жовніжових лентах, в лясах. Комухи пішли на негоціації, устемство, щоб десь там постомпити чим, в чимсь, щось там обіцяти, щоб люди вийшли з лясу. Пошли до школ комуністичних, почали один другого спшидавати, щоб канали влізли всюди, зробили моноетнічне поділення, щоб у кожного народу були свої канали, і щоб один народ тих каналів не інвігілював і не усував. Вели речі потрібних для комух, комухи зробили. Тільки до розуму не доходить новочесних пихатих в гардзені, в гумні гардзені тих
которые называем себя поляками, то не доходит, что они повторяют влад коммунистичный. Они не вальшим, ни с кем. Бо то демократия, то так политична гра. И та гра политична целый час чима польскому, где? Десятым, третьим гатунку Европы, третьим святом Европы, который тквит и брне целый час замест развою в тим багне. Ну то значит така кара боска. Ніс не поробиш. Зло от розуму свого. Нічого ж там. А свого.